На завтра синоптики прогнозують ясну погоду, після обіду дощ і грози. Вночі температура повітря становитиме 14 градусів тепла, вдень плюс 24. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень та 9 копійок, євро 30,76, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 20 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 26 гривень та 4 копійки, євро продають за 30,74, а за один польський злотий доведеться викласти із гаманця у середньому 7 гривень та 14 копійок.